даному етапі ми пакуємо готову продукцію. Це нарізочна машина. Ми пакуємо в кульок, ліпсатором. На Хмельницькому хлібокомбінаті в першій половині дня триває виготовлення нарізної хлібобулочної продукції, а також кондитерських виробів, розповідає начальниця виробництва Людмила Грошко. Тому що продукція, яка нарізається та пакується, повинна бути охолоджена до певної температури, після чого її можна тільки пакувати. Основні види продукції, такі як хліб білий, подільський, хліб житній, запашний, батонно-різний, відбігаються в нічну зміну. Підприємство, каже начальниця виробництва, основні види продукції виготовляє до опівночі, щоб до ранку розвести по школах і садочках. Насамперед, для них випікають хліб. Доставляють його і в торгівельні мережі здебільшого Хмельницького району. І наше місто, кожна торгівельна точка бере нашу продукцію. Водії приходять на роботу в 00 годин та до 6 години ранку намагаються виїхати всі вчасно. Навіть нетривала відсутність електроенергії, каже, може вплинути на якість продукції. На підприємстві працюють поточно механізовані великі лінії, в яких працює обладнання. Високі температури повинні бути для випікання хліба. Тому, коли виключається світло, відразу печі реагують на це і можливості випікти хліб вчасно та якісний немає. Перебої в електропостачанні, якщо і трапляються, то незначні, говорить директор підприємства Валентин Романенко. На обсяги виробництва хліба, каже, це не впливає. Ми підприємство критичної інфраструктури, в нас є домовленості з нашим обленерго, в нас є декілька схем підключень і, слава Богу, ми тільки можемо втратити електроенергію там на 5 чи там на 10 хвилин, коли йде переключення. А так підприємство працює безперебійно. Для підприємства ціна на електроенергію зросте на 20%, каже директор, що в свою чергу вплине на вартість продукції. Ми от з 1 числа підняли ціну на 5%. Нам послали вже листи попередження. Ви ж розумієте, це в свою чергу воно піднімається ціна на сировину, буде здорожчання основної сировини, це борошна. Борошно зараз вже подорожчало з 1 числа. Так само електроенергія подорожчала для переробників, це млини, і вони змушені піднімати. Друга ситуація – це паливно-мастильні матеріали. Так само муковози треба заправляти, зерно треба зберігати. Та основна проблема на підприємстві зараз, каже директор, – кадровий голод. В штаті не вистачає приблизно 30% працівників, в основному за посадами, на яких зазвичай працюють чоловіки. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.